Ольга Дворцова – лікарка-дерматовенеролог, косметолог, членкиня Української дерматологічної спілки. Доброго вам ранку. Добрий ранок. Сьогодні будемо дізнаватися на таку тему, спілкуватися про таку тему, як родинки та папіломи. Власне, в них вони сильно відрізняються один від одного. Звісно, це дуже різні новообразування. Родинки, вони всі закладаються на своєму рентгенезі. Тобто, ребенок уже рождається з определенним кількістю родинок. Но під воздействием сонця вони вот і приобретають ту окраску, которая всіх і хвилює. Тобто, не можна убрати всі родинки. Вот чому деякі родинки появляется в течение жизни. То есть вам они даны уже, но под солнцем, как у нас люди особенно любят загорать, они просто загорают, грубо говоря, и пигментируются. Угу. Чем же тогда відрізняються папіломи? Вони з'являються з часом, наскільки я розумію, так? Ну, і кольори зовсім інші. Ну, папілома – это вообще вирусное заболевание. То есть родинки – это не вирусное, а папілома – это контактная вирусная инфекция, то есть которой нужно избавляться. То есть от родинок можно не избавляться, если с ней все хорошо, а папілома нужно обязательно удалять. Якщо вона не турбує, ця папілома? Если папилломы не беспокоят, все равно ее надо удалять, потому что они размножаются. То есть могут появиться одна папиллома, а после вы можете заметить через полгода, что их уже 10, а потом и 20, и плюс это вы заражаете членов своей семьи. То есть и у детей бывает, и у взрослых, и там у мужа, и с кем вы там живете. Могут они распространиться. Як вони передаються? Чи можу я, наприклад, якщо, ну, не дай Боже, так матиму таке захворювання, передати так своїм близьким, да. Як можна вберегти їх, наприклад, якщо я ще не йду лікуватися? У мене немає. Ну, я сподіваюся, зараз буду дізнаватися. Ну, лучше не, вони передаються контактним путем. Тобто у вас должно бути віддільне полотенце, якщо ви знаєте. Тобто навіть якщо я привіталася з людиною за руку, то так і передаються вірусні бородавки. Якщо ви поздоровались з чоловіком, який є вірусна бородавка за руку, то а візуально якось можна визначити? Потрібно саме до тої бородавки доторкнутися, до тієї папіломи чи ні, чи просто до людини? Тобто потрібно іменно дотронутися до самої інфекції. Тобто сама папілома з себе содержит вирус. То есть нужно дотронуться до папилломы, или когда папиллому повреждают, вирус распространяется по всей коже. То есть заражает очаг. А в громадському транспорті, коли да, ми їдемо, конечно, також? Так, звісно, поручні, деньги, канцелярія. Тобто, якщо ви пользуєтесь чужими ручками, полотенцями, в бані, в сауні, це дуже розпространено, в басейні. Тоже можно заразиться. Тоді виходить, що вірус папіломи живе в кожній людині. Да, он так і є, он распространен у каждого человека. Просто у людей, которые слабый иммунитет или под воздействием каких-то заболеваний, то вирус активизируется. Чи є якісь вікові обмеження і так далі? Бо, наскільки я знаю, у діток набагато менше там проявляються ці папіломи, так? А в дорослих більше. Чому ну, так? Чи возраст... це все ж таки від імунітету залежить? Це залежить від імунітету і більше від контакту, з ким контактують. Тобто діти контактують, грубо говоря, більшість між собою, а взрослі між собою. Тобто і від контакту, з ким контактують. Тобто у дітей, як у нас приходять на прийом, теж багато. І папілом, у діток, і бородавок, і чого хочеш є у них. Як щодо діагностики? Потрібно чекати, поки вона вилізе, чи можна якось дізнатися безпосередньо? Ти сьогодні дізнатися. Ну, якщо вона є, то вона є. Якщо її немає, то вона під кожею не скривається. Тобто це на кожне новообразування. Тобто при осмотрі буде їх видно. Чи можна якось застерегтись? Якісь, може, вакцинації тих самих? Вакцинація є. Це три вакцини. Ну, двухвалентные, четырехвалентные, девятивалентные. То есть их колят, лучше это делать до полового созревания девочек. То есть это начиная от 9 лет до 15 и после 15. То есть до полового контакта первого защищает это более от высокоонкогенного вируса папилломы человека, потому что 16-18 штамм, он может вызывать рак шейки матки. Поэтому это целесообразно делать эту вакцинацию. Так же самое можно делать вакцину и мужчинам. Предотвращает развитие рак простаты и также само предотвращает образование остроконечных кандилом и вирусных генитальных бородавок, которые очень часто передаются через половой контакт и может вызвать в дальнейшем уже рак. Якщо в людини з'явилася вже маленька папілома, ну, наскільки я розумію, папілома – це… Білісоватий такий узілочок. Так, якщо одна десь з'явилася, то вже потрібно йти видаляти, так? Лучше удалити одну,
чим потім удалити цілу кучу. Як ви ставитесь до народних методів видалення? У нас люди дуже полюбляють таке, там, яблуком потерти, там, десь... Картошка. Картофель, так, багато чим. Я дуже погано, тому що і картошка... Они прикладывают ее на ночь, там написано, как в интернете, то есть приложить на ночь и спать, а картошка вызывает ожог. Mm-hmm. Вот действительно, ожог, суперчистотел вызывает очень большие ожоги и рубцевание. То есть даже если папилломы вы придете, удалите там, допустим, в салоне или в клинике, то это будет безболезненно, быстро, и оно быстро заживет. То есть от чистотела и народных средств приходит очень много людей, которые нужно лечить. Которые лечим ожоги, которые лечим рубцы, которые, ну, как бы самостоятельно могут намазать и не папиллом. То есть незнающий человек может все что угодно намазать народным способом. А потом приходит уже в истерике, что это было до. То есть если вы что-то намазали и удалили, то уже непонятно, что это было. Поэтому, конечно, такие уже пациенты отправляются в онкодиспансер, которые вырезают и сдают уже на гистологию, чтобы понять, что это было. Ну, вообще до удаления. Mm-hmm. Поэтому я бы не экспериментировала. Mm-hmm. А чи є ймовірність рецидиву після лікування папілом? Да. Інкубаційний період до 6 місяців. То есть ви в течение полугода после удаления должны приходить. То есть если выскакивает одна-две штучки, то есть их удалять. То есть инкубационный период достаточно долгий и нужно приводить всю семью. Потому что если вы удаляете, а, допустим, ваш спутник жизни нет, то вы постоянно от него заражаетесь опять. То есть вы удаляете, он нет, и это какой-то, ну, замкнутый круг. То есть нужно привести всех, удалить и полгода наблюдать. Тогда рецидивы не будут. Якщо, скажімо так, ну, найчастіше, я думаю, у жінок трапляється здерти тут штаму папілому, наприклад, ланцюжком так, або ще щось. Наскільки це є небезпечно? Ну, папілломи, вони не перерождаються в ракове заболівання, то есть то, що ну, але може... просто взяти, повідрізати собі також ж не можна, правильно? Ну, це, во-первых, буде больно дуже. Я не знаю, кто это способен делать такое. Ну, то есть, если, грубо говоря, поотрезать, ну, хотя бы антисептика должна присутствовать. Если вы зацепили, просто нужно помазать всем, чем угодно, кроме йода. Потому что йод, он вызывает ожоги. Угу. То есть, спиртовым раствором прижгли, и, в принципе, если вы ее повредили, она может сама потом отпасть, грубо говоря. Но лучше так не делать. Что станется, если не выдалять папилломы и взагалі не лікувати цей вирус? Они становятся очень большие, очень большие. То есть бывает и до 1-1,5 сантиметров. То есть достаточно мешают они. Это, ну, эстетически некрасиво. Грубо говоря, когда человек приходит на пляж, там раздевается, у него висит всякие висюльки под мышками на шее, то есть это некрасиво. Что как бы угрожает здоровью, то нет. То есть они не угрожают. Это более как эстетический дефект и то, что риск заражения окружающих членов семьи. И все. Ну, але наскільки я зрозуміла, є різні види, різні штампи цього ж самого вірусу, так? Тобто є ті, які будуть манюсінькі завжди, і просто переносити будеш їх, так? Тобі не заважають. А є ті, які будуть розростатися? Вони всі розростаються спустя времени. Плюс трення одежди, то есть, ну, подмышки, понятное дело, кофточки, свитера, галстуки, вызывают трение, вызывают прорастание сосудов. И то есть она становится увеличиваться. То есть любая папиллома с маленькой, она начинается как спичечная головочка, такая белесоватый узелочек, перерастает в большую, на ножки, потом еще больше растет. То есть они становятся все большие. То есть маленькими никто не остается. То есть они растут. Де найчастіше ці папіломи, от щоб людина, наприклад, себе сьогодні общупала, так, прийшли додому, всі щупаємо, шукаємо папіломи, тому що дійсно вони майже прозорі і ми не завжди звертаємо на них навіть уваги. Ну, это на ранніх стадіях, да, так? Да, це шея обов'язково, тому що трення цепочки викликає образування, тобто мацерація кожи, повреждення кожи. Це підмишечні впадини, тому що кофточки труться, це у жінки район бюстгальтера, тому що так же само трється, ну, трення, все, що викликає трення. И пояс, то есть джинсы, ремни, то есть на теле, там на животе очень редко. То есть где есть трение, где был контакт вируса самого с кожей и где были трещинки, повреждения какие-то, вот там, скорее всего, и искать нужно. Дякую вам за информацию. Думаю, что наши глядачи сегодня обов'язково себе перевіряти, всі будуть щупати і шукати, папіломи є таке чи немає. Дай Бог, щоб ніхто такого не знайшов. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії була Ольга Дворцова, лікарка-дерматовенеролог, і ми сьогодні говорили про лікування папілом, власне, як їх виявляти, що це за вірус.
вірус і чому важливо лікувати їх на ранніх стадіях.